Пожежа у центрі Києва зайнявся будинок на Жилянській. Перекрита низка прилеглих вулиць. На місці події наша Наталка Калінка. Наталко, чи є жертви і де саме обмежили проїзд? Вітаю, Аню. Це не жилий будинок, а офісні центри, тому, на щастя, про жертв інформації немає. Як нам повідомили рятувальники, людей вдалося вивезти, тому що пощастило, що більшість офісів також були закриті. Власне, розпочалася пожежа на першому поверсі в ресторані і звідти уже перекинулася на інші поверхи. Велика проблема в тому, що будинок старий, і рятувальникам дуже важко знайти саме полум'я, де воно ховається. Власне, пропоную послухати, що кажуть самі рятувальники. Будівля старої побудови, тут дерев'яні перекриття, пустоти. І, скоріш за все, саме через вентиляційну шахту пішло розповсюдження вогню на верхні поверхи. Зараз вогонь гуляє по пустотам. Де саме знаходиться осередок, ми не можемо ще знайти. На місці події дуже багато пожежників. Нам, як нам розповіли, їх близько 80 та 20 одиниць пожежної техніки. Чергують також тут карети швидкої допомоги. Власне, через пожежу перекрили вулиці Саксаганського, Жилянська та Володимирська. Тому це створює незручності певні для водіїв. Власне, ми залишаємося на місці події та про подробиці, вже більше подробиць в наступному випуску. Аню? Дякую, чекатимемо на подробиці. Наталка Калінка зі столичної вулиці Жилянської. Там загорівся будинок.